прем'єрські амбіції вдруге очолити український уряд збирається Володимир Гройсман. Про це він заявив на Полтавщині. Там прем'єр-міністр перевірив, як просувається ремонт траси Київ-Харків-Довжанський. На думку Гройсмана, розвиток інфраструктури має залишитися одним із головних питань у роботі нового уряду. Для мене надзвичайно важливо будувати і створювати, тому ми розпочали вирішення ряд проблем, зокрема і інфраструктури, будівництво доріг, і в принципі цей процес тепер треба тільки розвивати і зберігати. Я хотів би зробити більше, тому і в парламенті, і можливо в майбутньому уряді, я буду претендувати на посаду прем'єр-міністра, коли наша сила отримає мандат довіри від людей і ми війдемо в парламент.